Василь Калина пропрацював в міліції 20 років. На пенсію вийшов за станом здоров'я. Чоловік обурений. За його самовіддану працю в правоохоронній системі держава віддячила йому пенсією у 1178 гривень. Чоловік нарікає, навіть люди з судимістю отримують більше. У мене є сусід, у нього 20 років, він відсидів в тюрму за крадіжки, за всього. У нього 1500. Як це розумієте, в цій державі я не знаю. Зараз мені треба на операцію 11 тисяч робити операцію на днях. Сказали, не гаєте часу. От де мені гроші брати? Сьогодні Василь Калина разом із сотнями таких же колишніх міліціонерів прийшов до будівлі пенсійного фонду вимагати перерахунку пенсій. Чоловіки та жінки з'їхали з різних районів Вінниччини. Вони хочуть домогтися гідної пенсії, яку вважають, чесно заробляли десятки років. Я не жалівся ніколи на свою пенсію. Яку заробив, таку вважав, що вона в мене є. Але коли сьогоднішні вже поліцейські виходять на пенсію, які в поліції прослужили 8 місяців і мають пенсію вже сьогодні в пределах 6-8 тисяч, так, то в нас майори міліції, які служили, прослужили мінімум цих 20 років, що було по закону, мають пенсію від 1200 до 1500. Пенсіонери вражені несправедливістю в державі, кажуть їхні колеги, що виходять на пенсію після реформи правоохоронної системи, тобто з лав національної поліції, отримують набагато більші виплати. З поліції от пішов з Сокола, підполковник, 8300 пенсія, по 10, по 12 є пенсія. В залежності від посади, в залежності від які оклади ж були, їм три рази підняли оклади, нам ні разу не піднімали. Під час мітингу пенсіонери створили ініціативну групу, члени якої зустрілись із начальником головного управління пенсійного фонду Вінниччини Оленою Корчакою. Бесіда тривала більше години, однак питання мітингувальників вирішити не вдалося. Наразі підстав для перерахунку пенсійних виплат, як виявилось, немає. І свої вимоги колишнім міліціонерам краще адресувати Міністерству внутрішніх справ. Повинно бути повідомлення силового міністерства, в даному випадку Міністерства внутрішніх справ, на Пенсійний фонд України про настання підстав для здійснення такого перерахунку. Після чого Пенсійний фонд формує списки і надає в уповноважений орган внутрішніх справ для надання відповідних даних про грошове забезпечення. Хоч і мітингувальникам не вдалося вирішити свої проблеми в пенсійному фонді, здаватись люди не збираються. Вже зібрали підписи та пишуть листа з вимогою перерахунку їхніх пенсій. Звернення відправлять президенту, голові Верховної Ради, очільнику Пенсійного фонду України і Міністерства внутрішніх справ. Пенсіонери кажуть, якщо найближчим часом їх вимоги не будуть виконані, 20 грудня вони влаштують мітинги в столиці України. Туди з'їдуться колишні міліціонери пенсійного віку з різних регіонів держави. Олександра Попович, Юрій Якубенчук. Новини телеканал Вінниччина.